Так, ми повертаємося, ми за вами скучили, сподіваємося, і ви, і знаєте, от у нас перед тим був ранковий гість, ми говорили про масаж, про наші спинки, і він такий цікавий момент сказав, що навіть співпрацює з нейропсихологами, щоб якось налаштувати ваш організм, взагалі розібратися, в чому є проблема вашої спини. І мене це досить таки зацікавило. Ну, я б сказав, не тільки спини, а є ще і інші органи. І тому ми сьогодні будемо розбиратися з цим. І в нас до нас завітала гостя Юлія Халевич, нейропсихологиня. Доброго дня. Доброго дня. І насамперед хотілося б запитати, що ж таке нейропсихологія? Чим вона займається, чим вона особлива? Зараз, до речі, модне слово нейро, так? У нас є нейромаркетинг, не знаю, нейродизайн, є нейропсихологи, хоча вони виникли досить давно. Насправді нейропсихологія – це галузь на межі психології, фізіології і неврології. Тобто це такий спеціальний, і біології, я б сказала. Тобто я займаюся тим, що досліджую мозкові процеси. Так, і їхній вплив на нашу діяльність, і допомагаю функціонувати максимально ефективно. Тобто ви ось людину таку кладете, вона заїжджає в таку штучку, там робиться рентген, і потім дивитися, що відбувається з мозком людини? Ну, насправді, розвиток саме МРТ, ПЕТ, МРТ, воно допоміг розвитку нейропсихології, тому що ми почали розуміти, що ж там відбувається у найтемніших, скажімо так, куточках нашого мозку, як ті чи інші зони включаються під час різних видів діяльності. Але не обов'язково використовувати таку складну методику. Є прості вправи, які доступні. Тобто, ну, як ми вже часом жартуємо між собою нейропсихологи, що для того, щоб провести діагностику, нейропсихологу достатньо олівця і шматка паперу. І все, аркуша паперу. Так, ми, мабуть, зараз попросимо, щоб нам якось допомогли принести папір, чи кручка у нас одна є. Дивіться, хочеться поговорити про те, у яких випадках взагалі звертається до нейропсихолога. Ми розуміємо, що це прям робота мозку досліджується від різних імпульсів, що може вплинути позитивно на роботу мозку, що негативно. Але в яких випадках до вас звертаються, і в яких випадках ви б сказали, так, це не наш напрямок, будь ласка, звертайтеся до психолога або до психотерапевта? Ну, дивіться, людина – це взагалі дуже складна система. Да, і нейропсихологія саме розглядає, але нейропсихологія зосереджена на пластичності мозку. Тобто наш мозок змінюється з часом, пристосовується. В першу чергу нейропсихологи звернули увагу на людей із порушеннями мозкової діяльності, з важкими травмами. І саме це один з шляхів дослідження. Тобто завдяки втраті якоїсь функції ми розуміємо, і якоїсь пошкодження якоїсь зони, ми розуміємо, яка зона в принципі може брати участь у виконанні цієї функції, хоча це не точно. Так, а для чого звертатися до нейропсихолога? При травмах голови, при складних онкологічних захворюваннях мозку, при, наприклад, при інсультах, це теж допомагає. Але так само ця галузь найбільш зараз ефективно використовується у розвитку дітей. Тому що нейропсихолог допомагає при підготовці до школи, нейропсихолог допомагає із організацією діяльності, тобто зробити дитину більш зосередженою. Якщо дитина має якісь просторові порушення або, наприклад, поганий почерк, це теж можна відкоригувати. Ух ти! Так. А ми можемо продемонструвати той метод, який ви казали, ручка і папірчик? Зараз. Добре. Що треба робити? Просте завдання. Давайте я спробую. Олесь, на сьогодні показати зразочок. Добре, показати зразочок. Звичайно, трошки у нас наші умови такі польові дещо, але ми спробуємо. Можливо, якісь підкласти? Ні, достатньо. Ось у нас така, наша така улюблена, одна з діагностичних проб, це проба називається парканчик. Ось такий парканчик. Спробуйте. Такі відчуття, як будь-то серця, ритм. Дуже схоже, так. І кожен рух має значення. Спробуйте продовжити цей ряд, не відриваючи руку від аркуша. Ага, тобто я маю продовжити ваший рядочок, правильно? Так, я зараз поки глядачам поясню, що там намальовано. Зараз Олесь спробує, потім покажемо. Пояснити, якщо можна показати? Його буде погано видно. Дивись, там наче як літера L, потім іде літера P. Одразу знову літера L, знову літера P, якщо можна так пояснити. Ось, я ж для того і намагаюся зараз нашим телеглядачам, як то кажуть, розповісти, щоб якщо не побачили, то було легше зрозуміти, що робити. Так, Олесь зараз намагається.
Ага, що слухай, до нього виходить якась літера М, потім щось М. Ага. Так, ну, ви вирішили дуже творчо підійти до цього завдання, я так розумію, і додати свої елементи. Так. Так? Тобто, все-таки творчість впливає, вже ми як дорослі, ми додаємо якісь моменти. Але тут що важливо, це завдання показує, з одного боку, тонус руки, тобто як дитина працює. І ви, у вас прекрасний тонус, тому що працювала лише кисть. Коли у дитинки порушений тонус. Я така доросла вже дитинка. Так, трішки. Але і у дорослих можуть бути з цим виконанням цього завдання труднощі. Включається і плечовий тонус, да, включається ціле плече, ціле передпліччя. Дитина пише усім тілом, згинається, натискає, потім чи є якісь зміни розміру, чи завеликі, чи замалі, це теж має значення. Ось, кажу, ваше додавання елементів. Я підозрюю, це просто творчий підхід, але у такій би пробі в мене виникло багато запитань. Чому дитина це зробила? Так, давайте чому запитання. Ви мені сказали просто продовжити. Продовжити, так, але я вам дала зразок. І тут важливий момент. Наші лобні долі, наприклад, відповідають, беруть участь у функціонуванні такого поняття, як виконання програми. Тобто, нам дається якась інструкція, припустімо, речення з 4 слів. Коли дитинка слухає це, якщо вона не уважна, вона запам'ятовує лише 3 слова, бо в неї обмежений об'єм пам'яті оперативної. Поки вона пише, вона втрачає ще, припустімо, одне слово. І коли вже вона отримала готовий зразок, і треба звірити з попередньою програмою. То от питання, чи виконала вона програму, якщо вже не залишилося в неї того зразка, з якого вона списувала. Да? І, наприклад, труднощі з написанням диктантів. Наша програма первинна загубилася, і ми залишили щось, що ми навіть не можемо перевірити правильність цього. Так? Тобто це те, за що відповідають лобні долі. За контроль, за обробку інформації, за відтворення цієї програми. І це дуже важливо, коли нам кажуть, дають якусь інструкцію, і ми її виконуємо кожен по-своєму. Так? Але важливо іноді в деяких моментах дотриматись чітко цієї інструкції. А от скажіть, будь ласка, я взагалі знаю, що, от ви точніше навіть сказали, що нейропсихологія досліджує роботу мозку. Так. І ми не повністю на всі 100% його використовуємо. Наприклад, на сьогоднішній день, якщо все ж проводять у вас якісь аналізи, дослідження, ми почали краще використовувати свій мозок та його можливості, чи все ж таки за рахунок діджиталізації ми такі ще стали більш ліниві? Ну, діджиталізація, звісно, впливає, але поясню простий момент. Коли ми, наприклад, друкуємо на комп'ютері, так, або діти грають якусь гру, навіть розвивальну, то задіються зовсім інші зони мозку, які задіються, наприклад, під час такого складного процесу, як письмо. Це складніший процес. Так, письмо, звичайно, складніший процес, тому що ми знову ж таки говоримо, що є якась програма, її треба рухова програма, треба перетворити оці закарлючки в якісь об'єднані образи, тобто що це не кружочок і паличка, а це буква А, наприклад, так? І ми перетворюємо букву А, а потім ми ж запам'ятовуємо не просто кружечок і паличку, а ми запам'ятовуємо ціле слово. А це слово – це у нас конкретний образ, так? Наприклад, автобус. І коли ми пишемо слово автобус, то ми ж уявляємо собі картинку автобуса, але набір оцих кружечків і паличок. Тому це складний процес. Тут треба і почути, перетворити звук у осмислене, осмислений образ, потім перетворити у буквини, і потім тільки згадати, як наша рука працює, і написати. Ми пишемо це автоматично, тому що наші нейронні зв'язки досить міцні, і вони добре функціонують. Але, наприклад, коли дітки вчаться тільки писати, то для них кожна літера – це виклик. Але якщо ми візьмемо, наприклад, припустимо, хтось з дорослих вирішить вивчати китайські іерогліфи, ми так само будемо писати по кожній паличці. Я просто чула ще про ту річ, що з роками, наприклад, якщо в школі дуже багато пишуть, дуже багато вивчають різних дисциплін, і тоді мозок набагато активніший, гнучкіший, і ти взагалі, тобто, набагато розумніший тоді, ніж коли ти зростаєш, бо ти обмежуєшся якоюсь однією там своєю темою, наприклад, там, працювати за своєю спеціальністю, і вже перестаєш писати. Я просто вчора по собі помітила таку річ, я вчора списала, мабуть, 4 сторінки зошита, я так втомилася, мені було якось так тяжко, я думаю, ого, тобто я звикла весь час друкувати. От чи правда це і що слід робити для того, щоб ми, знаєте, якби не дегрували, не заганяли свій мозок, а все ж таки допомагали йому
функціонувати нормально. Ну, власне, нейронаука теж проходить у зараз великі корпорації. І вони говорять про що? Про те, щоб розвивати оцю нейропластичність, зберігати її. Постійно, з одного боку, засвоєння нових знань допомагає там, чи вивчати вірші, чи вивчати танці, тому що танці – це теж складний процес і координаційний, і треба пам'ятати, відчувати власне тіло. Да? І, наприклад, там, гра на музичних інструментах – це теж складні моменти. Малювання, будь-який новий вид діяльності розвиває наш мозок. Коли ми йдемо звичайним маршрутом з дня у день, то, звичайно, відбувається такий момент, що ну, спочатку там, до 25, припустимо, ми нарощуємо кількість нейронних зв'язків, а з віком кількість цих нейронних зв'язків зменшується. Мозок видаляє ті нейронні зв'язки, які не використовуються. Тому, як чим більше ми будемо використовувати наш мозок в різних напрямках, тим краще він буде функціонувати, тим швидше буде відбуватися обробка інформації. Я просто поки що в шоці. А можемо ми розвивати дві півкулі десь на рівні? Тому що ми знаємо, якщо я не помиляюся, права рука, наприклад, права сторона за ліву сторону відповідає, ліва за праву, правильно? Так. Ми можемо розвинути якраз дві півкулі десь на одному тому самому рівні? Чи все ж таки це складно буде робити? Ну, ви говорите зараз, напевно, підводите тему до міжпівкульної взаємодії. Цікаво, що, ну, взагалі, ми говоримо про нейропсихологію, але досить часто ми говоримо, найбільше досліджень є все-таки про ліву півкулю, яка керує правою частиною більшості людей. Хоча, знову ж таки, це не завжди так. Наприклад, якщо ми говоримо про нейропсихологію людей, які, наприклад, користуються переважно лівою частиною, тобто в них навпаки, то є цілі трактати про ну, нейропсихологію Шульги. Цілі монографії, тому що в них взагалі мозок по-іншому працює. Чи можемо ми рівномірно? Ми можемо розвивати наші обидві півкулі, але більшість дослідження справді є більше про ліву півкулю, а права півкуля залишається таким великим незнайомцем. Тому що відбувається і перерозподіл з лівої в праву. І, наприклад, чому при інсультах досить тривале відновлення функцій? Тому що відбувається перерозподіл відповідальностей. Так? Тобто, якщо з гри виходить один гравець, то його функції починають виконувати сусідні частини мозку. І це дуже цікаво, тому що ну, кожного разу вчені дивуються, як це може бути взаємопов'язано. І да, можна розвивати міжпівкульну взаємодію, наприклад, гра на гітарі. Це міжпівкульна взаємодія. Тому що ви двома руками виконуєте різні функції. Одною рукою ви набираєте акорди, другою рукою ви робите перебори. Перебори можуть бути різні, так? І, наприклад, я вже говорила про корпорації, досить часто запрошую нейропсихолога, коли для того, щоб прокачати мозок своїх працівників і допомогти їм переключитися. Тобто такі прості вправи на міжпівкульну взаємодію, вони допомагають, скажімо так, переключитися і перезавантажити мозок. Можемо спробувати щось просте. Давайте. Да, давайте. Добре, кулачки. І тепер я кажу, давайте так, одразу вправо у нас великий палець відхиляється і мізинчик. Вправо? Так, вправо. У мене вправо, у вас так, вправо. Правильно? Так, але не два пальці на одній руці. Це у нас мізинчик, на другій руці великий палець. Так, комп'ютер, все, я зрозумів. Заховали. Заховати його, да? Так. Так, тепер кулачки навпаки позмінили. Так. Оп. Складно, насправді складно. Оп. Я танцюю. І такі прості вправи ви можете виконувати. От іноді теж я збиваюся, тому що перестаю контролювати, да? Перекольно. Все одно великий палець вилазить постійно. Так, да, він інколи хоче навіть вступити в чат. А скажіть, будь ласка, оцей момент, що розповідають, щоб розпрацювати також іншу півкулю, потрібно там, наприклад, якщо ви грали в бадмінтон правою, пограти лівою, в буденні якісь речі робити різні. Що скажете так, з цього приводу? Можливо, якісь поради? Так, це допомагає, можна змінювати руку, тобто писати, пробувати лівою рукою, якщо ви пишете переважно правою, робити різні дії, наприклад, або писати обома руками пробувати. От ми з дітками працюємо, ми спочатку малюємо кола разом, асинхронно, а потім робимо асинхронію. Ось це вже складна вправа, тому що вона передбачає асинхронію. Але ми спочатку робимо синхронно, так? Тобто синхронно, потім навпаки. Ух ти. І тут аналізується і розвивається взаємодія міжпівкульна. Є зараз дуже велика кількість вправ, які можна виконувати. Ну, завдання, от
тренуйте ваші півкулі, щоб вони добре взаємодіяли. Тепер ми будемо мати чим зайнятися півдня. На рекламу. Ну, мене це 100% не покине, поки я не зроблю це все ідеально. Ми ще раз вам дякуємо. Дякую за те, що ви розказали нам, як працює наш мозок, і як це все пов'язано, і як можна його розвивати. А я хочу нагадати, що з нами сьогодні була Юлія Халевич, нейропсихологиня, і ми сьогодні тепер будемо точно знати, що робити. Ви точно знаєте, є YouTube-канал «Правда тут», де є повноцінне інтерв'ю, якщо ви щось пустили. А ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео, і обіцяємо, що і надалі будемо готувати цікаву та корисну інформацію для вас. А найголовніше – прокидайтеся щоранку разом з нами з понеділка по п'ятницю з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут».